Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 42 жителів Одеської області, з яких 23 – одесити та 19 – жителі районів регіону. За останню добу один пацієнт помер, 45-м вдалося побороти недугу. Загалом, з початку пандемії вірус знайшли у 141 1486 жителів регіону. Утім, 137 656 людей одужали, 3004 пацієнти померли. У міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 55 пацієнтів з COVID-19. З них у важкому стані перебувають 30 осіб, двоє підімкнені до апаратів ШВЛ.